Діти прийшли, це було 7 число. Я провела лекцію, я їм задала домашнє завдання, як завжди. А вже на наступному тижні діти припинили ходити на заняття. Ми не ходимо на її пари в знак протесту того, що вона робить. Студенти факультету суспільних наук та міжнародних відносин ДНУ імені Олеся Гончара відмовляються ходити на пари з англійської мови до Елли Гончаренко. Пояснюють, викладачка ображає їхню честь і робить недоречні зауваження. Студент не може сидіти, отак опершися на руку. Вона одразу скаже, чого ви сидите, як римські патриції. Що як тільки починає студент сперечатися, одразу вона каже йому, що ви нічого не добилися, ви нічого не варті. І взагалі, якщо ви ще раз з таким тоном будете зі мною розмовляти, я вас вижену там з аудиторії. Жодних там лайливих слів не було. Всі образи були, от якраз, як ви кажете, інтелігентні. Студенти 3-го і 4-го курсів писали скарги на ім'я ректора та зверталися навіть до Міністерства освіти. Листи підписало близько 60 людей. Керівництво університету запропонувало рішення. Ті студенти, які захочуть продовжувати навчання у професора Гончаренко, вони прийдуть до професора Гончаренко, а друга частина, яка не захоче спілкуватися з професором, піде на заняття у відповідності до розкладу до інших викладачів. Але таке рішення студентів влаштовує не до кінця. Будемо піднімати питання про те, щоб нам замінили викладача також і на практиці, яка буде відбуватися у кінці даного семестру, через те, що багато з наших студентів знову ж таки побоюються деяких суб'єктивних або ж емоційних притискань, якщо можна так сказати, з боку цього викладача. Елла Гончаренко каже, таке у її практиці вперше. Переконана, студенти порушують закон України про освіту, тому готова йти до суду. Це адвокатський запит щодо порушення і законодавства про освіту, і також про недоброчесність. Тому що та інформація, яка розповсюджена студентами, вона неправдива, вона не чесна. Тим часом вибору в студентів фактично немає. Закон України не передбачає прямої норми, яка б дала змогу вибирати викладача. Викладач повинен психологічно вибудовувати так відносини із аудиторією для того, щоб власне конфліктів ніяких не виникало і принаймні не порушувалися права студентів. Якщо права студентів порушуються, то на варті цих прав студентів має в першу чергу стояти студентське самоврядування. Але, вибачте, класнути пальцями і сказати, ми не задоволені. Ні, чому? Тому що студента ніхто ж силою до цього закладу не тягнув. Юристи радять, у разі конфліктів фіксувати його на відео, лише тоді можна вимагати покарання. Іспит з англійської мови ніхто страйкарям не скасовує, а всі пропущені пари доведеться відпрацювати. Оля Василець, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.